Проспекту Града, 2018 год, Харьков. День защитника Украины. Вітаємо на площі учнів державної гімназії-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою кадетський корпус, яка цього року буде відзначати 5-річний ювілей. Начальник кадетського корпусу генерал-майор Середа Олексій Порфирович. У кадетському корпусі навчаються юнаки з 7, 8, 9, 10 та 11 класів з 17 областей України та міста Київ. Гімназія-інтернат складає кращі традиції кадетського виховання, втілює в життя високі ідеї військово-патріотичного і морального виховання громадянина України. Військова людина є і повинна залишатися особливою частиною суспільства і його елітою. Формування військової еліти – справа першочергової важливості. І сьогодні 200 юнаків з 15 областей України і міста Київ склали клятву кадета та ліцеїста. Ліцей-патріот Харківської обласної ради. У ліцеї навчаються юнаки та дівчата, мешканці Харківської області, діти військовослужбовців, учасників бойових дій. У 2018 році команда ліцею стала переможцем у спартакіаді серед військових ліцеїв, ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою та кадетських корпусів України. Переважна більшість випускників ліцею продовжують навчання у вищих військових закладах України. Очолює заклад заслужений працівник освіти полковник Городецький Сергій Леонідович. На площі комунальний заклад Харківська спеціалізована школа-інтернат ліцей правоохоронець Харківської обласної ради. Спеціалізована школа-інтернат забезпечує виховання у юнаків готовності до служби в органах внутрішніх справ і формування у них навичок необхідних для цієї служби. Існує вже більше 20 років. У ліцеї навчаються юнаки, мешканці Харківської області, діти поліцейських, які загинули під час служби, діти воїнів АТО. Ліцей тісно співпрацює з Харківським національним університетом внутрішніх справ, а також з головним управлінням національної поліції в Харківській області. Заклад очолює Дербенова Аліса Григорівна, відмінник освіти України, автор підручників та науково-методичної літератури. На марші курсанти військового інституту танкових військ Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут. Навчальний заклад очолює кандидат технічних наук, старший науковий співробітник, учасник бойових дій, полковник Серпухов Олександр Васильович. Зброї очолює начальник факультету озброєння та військової техніки, полковник Стопник Олексій Вікторович, начальник факультету радіаційного, хімічного, біологічного захисту та екологічної безпеки, полковник Чоліта Андрій Андрійович. Четверо випускників навчального закладу, генерал-майор Андрій Ковальчук, підполковник Євген Кошелітник та капітан Сергій Колодій і Олександр Лавренко, замужній сигурист, удостоєні звання Герой України. На проходженні Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба. Очолює вищий військовий навчальний заклад лицар ордена Богдана Хмельницького 3-го ступеня генерал-майор Олександр
Указом президента України усі учасники оборочені відзнакою президента за участь в антитерористичній операції. На площі курсанти Національного університету цивільного захисту України. Це провідний вищий навчальний заклад Державної служби України з надзвичайних ситуацій, який у листопаді 2018 року відзначатиме 90-річний ювілей. Доктор наук державного управління, професор генеральних наук Сергій Володимир Петрович. За роки свого існування навчальний заклад готував на 40 тисяч висококваліфікованих фахівців пожежно-рятувальної справи. Протягом багатьох років курсанти працівники навчального закладу неодноразово залучалися до гасіння великих та складних пожеж, ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Сьогодні, 14 октября 2018 року, День защитника України. На цьому урочисту частину, присвячену прийняттю Христа, завершено. Ми вітаємо всіх присутніх з Днем захисника України та Днем українського козацтва. А продовжуємо наше свято показовими виступами військових Харківського гарнізону. Пані та панове, до вашої уваги пропонується показовий виступ групи спеціального призначення Національної академії Національної гвардії України.